Працівники будинку дитячої та юнацької творчості організували благодійний захід для збору коштів на операцію свого вихованця Тимофія Семенченка. Батьки, якого працюють обоє у нас, керують танцювальними колективами. Коли допомога потрібна, ми завжди готові прийти на допомогу, підключитися, зробити все, що від нас залежить. Тому сьогодні тут буде і величезний концерт, він уже відбувається, і продаж різноманітних рукодільних виробів, і випічка, і те, що зробили діти, і те, що зробили дорослі, тобто все, чим могли, тим підключилися для того, щоб зібрати необхідну суму. Хлопчику, щоб він не втратив зір, необхідно провести дві операції загальною вартістю 300 тисяч гривень. До акції долучилися вихованці БДЮТу та їх батьки, а таких більше тисячі. Концерт, ярмарок виробів хендмейд та солодощів, фотозони, мейкап, мехенді – все, щоб зібрати кошти на лікування. Мами, чиї діти ходять на заняття до родини Семенченків, закликали усіх небайдужих допомогти. Чужих дітей не буває. Чужих дітей не буває. Тимоша – це наш улюблений, хороший хлопчик. Ми його любимо і хочемо для нього усього найкращого. І коли ми дізналися, що батьки збирають кошти на таку складну операцію, ми вирішили згуртуватися і підтримати родину. Допомагаємо, як можемо. Мір не без добрих. Світ не без добрих людей. Хочемо подякувати усім батькам, кременчужанам, усім, хто відгукнувся, підтримав нас, хто робив прикраси для ярмарку, дітей, батьків, усі великі молодці. Це дуже добра справа. Необхідно підтримувати один одного, і тільки так ми зможемо здолати усі проблеми. Загалом під час акції зібрали 44 тисячі 322 гривні. Можна було зробити пожертву у скриньку або ж придбати вироби на благодійному ярмарку. Нині ж родина продовжує збирати необхідну суму. Першу операцію Тимофію мають провести вже у серпні цього року. Допомогти коштами можна на картку батьків Тимофія, яку ви бачите на екрані. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.